до нашого ефіру вже долучилася Ольга Челенко, начальниця відділу надання державної допомоги Департаменту соціального захисту населення Миколаївської обласної державної адміністрації. Доброго ранку, дякую, що завітали. Отож, тема номер один, знаєте, підсумовуючи, я її назву так, кому субсидію. Отож, наразі опалювальний сезон розпочався, і чи необхідно громадянам звертатися за перерахунку призначеної субсидії, і яким категоріям все ж таки надається субсидії? Давайте розбиратися. Почнемо спочатку. Кому взагалі призначається субсидія? Субсидія призначається родині або громадянину, якщо родина складається з однієї особи, у кого оплата за житлово-комунальні послуги перевищує його обов'язковий платіж, який, до речі, вже протягом 5 років визначається адресно для кожної родини, це окремий його персональний відсоток платежу. Чи потрібно звертатися громадянам з початком опалювального сезону для перерахунку субсидій на зимовий період? Якщо громадяни отримували субсидію з травня місяця, навіть якщо її розмір становив 0 гривень, таким особам не потрібно звертатися для перерахунки. Так, тобто це коли про неопалювальний сезон, да, йде мова, там з 1 травня до 30... Субсидія призначається з 1 травня до кінця опалювального сезону, по квітень включно, і розраховується на літо і на зимовий період окремо, 2 рази перераховується. Тобто якщо громадянин з травня місяця набув право на отримання субсидії, йому зараз не потрібно звертатися за призначенням субсидії. Так, це важливо, правда. Так, інші категорії громадян, які не зверталися ще до цього часу, або не отримували, або субсидія була не призначена, але змінилися якісь обставини, таким громадянам, звичайно, потрібно звернутися до органів соціального захисту населення за місцем реєстрації і написати заяву та декларацію на призначення субсидії. Є таке. Добре, хто перший раз хоче отримати субсидію, з якими документами варто звертатися? От я, в мене є мої питання, є від телеглядачів, і вони от дуже хвилюються. Боюся, що не роблять помилок, що зараз будуть за що штрафувати. Ось давайте ще в цьому розберемося. По-перше, хочу звернути увагу, що взагалі для призначення субсидій, як раніше, не потрібно подавати ні довідки про склад зареєстрованих, ні довідки з організації надавачів послуг, ні навіть довідки про доходи, як це було раніше, повний комплект документів. Наразі потрібно лише звернутися до органів соціального захисту населення, де нададуть бланк заяви, бланк декларації і допомогу в їх заповненні. Тобто, якщо щось не зрозуміло, можна звернутися до представників управління, вони нададуть допомогу у заповненні заяви. Звичайно, з собою необхідно мати паспорт або документ, що підтверджує вашу особу. Так, є таке. Все. Хочу звернути увагу, що можливо подання заяви за допомогою пошти, листівку. Це ще один варіант, тобто можна надіслати лист, не приходячи, і не приходячи до органу соціального захисту населення, якщо це незручно прийти. Або, зайшовши на сайт Міністерства соціальної політики, заповнити електронну заявку на призначення субсидії. Для всіх це вікових категорій. Ми розуміємо, звичайно, що люди похилого, поважного віку, безумовно, прийдуть пішки. Ми, молодь, зайдемо і в електронному вигляді це зробимо. Чи можна десь перевірити свої оці розрахунки, шляхи субсидійні, чи ні? От на сайті можна перевірити, чи є в нас субсидія, чи немає? Так, звичайно. Так. Є нас також на сайті Міністерства соціальної політики. Є така категорія, куди не потрібно зайти, ввести свою адресу, і ви побачите, чи дійсно вам субсидія призначена, чи є вона діюча, чи вона призупинена, чи вона взагалі вам не призначена. Так. Ну, а питання номер один топове, просто яке ми зібрали, це у кого будуть забирати субсидії? Чи будуть їх у когось відбирати? Я хочу, щоб всі зрозуміли, що органи соціального захисту населення – це не караючі органи. Ми не забираємо субсидію. Ми її призначаємо, але кожен громадянин, він повинен усвідомлювати, що коли він заповнює заяву, а особливо декларацію, де він декларує свої доходи або доходи своїх близьких, родичів, які разом з ним зареєстровані, він своїм підписом засвідчує справжність та достовірність
цих доходів. Якщо особа нам реєструє, декларує, що він не здійснював купівлю, наприклад, автомобіля або будинку, або квартири на суму, що перевищує 50 тисяч гривень, він повинен усвідомлювати, що кожна інформація, яку надана до будь-якого державного органу, вона перевіряється. І дійсно, якщо буде з'ясовано, що особа приховала або подала недостовірні дані, субсидія припиняється, вона не забирається, вона припиняється. Але якщо, якщо особа отримувала субсидію, яка йому на законних підставах не повинна була виплачуватися, то вся раніше отримана субсидія повинна бути повернута до державного бюджету. Тому краще зареєструвати дійсно факт купівлі, але звернутися на комісію. Я прошу розглянути мою справу комісійно. І в такому випадку кожна особа може, як виняток, отримати субсидію, не приховуючи ні доходу, ні факту купівлі. А площі квартир будуть переглядатися чи ні? Там є якісь цифри нововведення, от знов це хвилює питання, що зменшиться буде площа квартир, яка має бути для того, щоб отримати субсидію, чи ні? Ну, раніше субсидія не призначалася, якщо загальна площа квартири становила 120 квадратних метрів. Тепер це поняття замінено на опалювальну площу. Чи буде змінено ще 120 квадратних метрів на ще менше, я не зможу вам сказати. Буде прийнято урядове рішення, будемо переглядати призначені на наступний період субсидії. Не буде такого рішення. Ну, це ми проговорили про те, що можуть припинити, як ви сказали, субсидію не відібрати, а припинити. Чи можуть відмовити у прийнятті заяви на нарахування субсидій? Дійсно. Які це умови? Якщо раніше такої умови не було, ми не мали права відмовляти особам в прийнятті заяви, то наразі заява вважається неприйнятою. Органи соціального захисту населення приймають заяву, але заява вважається неприйнятою, якщо особа відмовилась або не задекларувала персональні дані свої або когось з членів своєї родини, не задекларувала мобільний телефон, не вказала, в такому випадку може бути відмова. Така заява вважається неприйнятою і вона не розглядається. Тобто, ще раз, ця інформація, що зазначена в декларації, вона буде перевірятися, правильно я розумію? Звичайно. І мобільного телефону це стосується? Ми не перевіряємо мобільний телефон. Для чого потрібен мобільний телефон? Бо зараз ми не робимо з вами галасу, щоб все чітко зрозуміло було. Мобільний телефон не перевіряється, він потрібен, по-перше, для того, щоб, якщо виникають якісь питання, ми мали змогу мобільно зв'язатися з особою. І, по-друге, на мобільний телефон деяким категоріям громадян приходить повідомлення про призначення субсидії, про розрахунки з організаціями-надавачами послуг і про те, яку суму їм потрібно сплатити. Просто я чому питаю, тому що дуже багато питань в плані побоювань того, що писати в декларації. Потім люди бояться, що начебто прийдуть, перевірять, цього в декларації нема, і потім субсидія припиниться. Ось чому я у вас це і з'ясовую. Питаю. Ви зазначили щодо визначення складу родини. Як його визначити? Тут теж є багато питань, тому що, наприклад, батьки живуть в селі, наприклад, да, діти десь в місті, або неповнолітні діти. От як визначати правильний склад родини? Ну, взагалі, субсидія розраховується і призначається на домогосподарство і розраховується на всіх, хто зареєстрований у житловому приміщенні. На тих категоріях громадян, хто зареєстрований, ми обраховуємо соціальні нормативи. Що касається складу родини, доходи яких будуть враховуватися під час призначення субсидії. Це також всі зареєстровані. Але крім цього, ми визначаємо склад родини, чи перебуває зареєстрована особа у шлюбі. Якщо особа перебуває у шлюбі, до розрахунку субсидій будуть враховуватися доходи дружини або чоловіка, навіть якщо вони не зареєстровані разом. Ця норма не стосується студентів, неповнолітніх, хоча вони до 18 років належать до складу своїх батьків, до складу родини батьків. Ця норма не стосується неповнолітніх дітей, які зареєстровані у гуртожитках. Вони розглядаються як окрема родина. Декілька питань від глядачів буквально. Наприклад, одне із них, якщо людина не працювала, тепер влаштувалася на роботу, чи має право на субсидію? Для розрахунку субсидії на опалювальний період ми обраховуємо доходи з січня по червень 2019 року. Якщо особа протягом цього часу не працювала, в неї немає доходу, немає сплати єдиного соціального внеску, особа не має права на призначення субсидії. Але якщо
протягом 2 місяців, наприклад, особа звертається до нас у жовтні, і вона протягом серпня і вересня вже мала доходи і мала сплату єдиного соціального внеску. Вона має право звернутися до органу соціального захисту населення, субсидію буде призначено рішенням комісії. Зрозуміло. Наскільки впливає наявність паю землі на розмір субсидії? Чи взагалі варто подавати тоді документи? Ну, документи подавати варто завжди, оскільки ми не можемо віртуально визначити, чи буде вам призначено субсидії, виходячи з вашого доходу, чи ні. А дохід від земельного паю, як і інший дохід, він враховується під час розрахунку субсидій. Але хочу звернути увагу, що якщо заробітну плату ми беремо без врахування податку, то дохід від земельного паю враховується в повному обсязі. Ось ще буквально одне запитання. Чи варто повідомляти про те, що влаштувався на роботу? Я так розумію, що у людини була субсидія, вона не працювала, тепер влаштувалася на роботу. Чи варто про це повідомляти чи ні? Взагалі особа, яка отримує субсидію, повинна протягом 30 днів повідомити про будь-які зміни, які відбулися в родині. Це стосується і зміни складу родини, зміни соціального статусу, був працездатний, став пенсіонером, наприклад, так. Я кажу. Це і придбання якогось товару на суму, яка перевищує 50 тисяч гривень. Це зміна комунальних послуг, зміна надавача комунальних послуг. Ну, тут мене уточнюють на другу роботу, тобто на одній працює і ще на одну. Звичайно, тобто потрібно звертатися і повідомляти. І ще одне запитання. Якщо у квартирі централізоване теплопостачання, з якого періоду розраховується субсидія у жовтні місяці? Якщо раніше ми завжди чекали, коли буде прийнято рішення міського голови про початок опалювального сезону, то відтепер всі громадяни, які користуються субсидією, у жовтні місяці субсидія, будь-то газове опалення або централізоване теплопостачання, субсидія призначається з 16 жовтня. Мене знову запитують, куди повідомляти, що влаштувався на другу роботу? До органу соціального захисту населення, де людина отримувала субсидію. Знов таки, ще одне питання, яке обов'язується, це штрафи. Чи будуть штрафувати і за що? Це просто топове запитання. От, за що будуть штрафувати тих, в кого є субсидія? Чи це міф? Чи це що це таке? Ну, в порядку про призначення субсидії такого поняття як штрафи немає, не існує. Я кажу, ми не караючі органи. Я вже говорила, і ми з вами вже торкалися цього питання, що якщо особа приховала якісь дані, які вплинули на право на отримання субсидій чи на розмір субсидій, буде здійснено перерахунок і надміру виплачені кошти особа повинна буде повернути. Якщо особа нічого не приховувала і субсидія призначена по достовірним даним, то про які штрафи ми з вами говоримо? Зрозуміло, дякую. Вичерпно, я думаю, відповіли. Ще наостанок буквально запитання. Думаю, що на найголовніше ми відповіді почули. Як зараз стан справ у розрахунку субсидій на сьогоднішній день, на 18? На сьогоднішній день йде перерахунок субсидії. Ми отримали програмне забезпечення, іде перерахунок субсидії на опалювальний період. І я гадаю, що у листопаді вже почнеться виплата коштів за жовтень місяць. Позитивно. Дякую. Нагадаю, що в нашій студії була Ольга Челенко, начальниця відділу надання державної допомоги Департаменту соціального захисту населення Миколаївської обласної державної адміністрації. Не хвилюйтесь. І я хочу вирвати із контексту, що краще подавати документи, ніж не подавати, сказала нам Ольга.